На зупинці дитячої лікарні в обласному центрі працівник патрульної поліції заходить в тролейбус, котрий слідує за маршрутом 7А. Доброго дня вам. Всі дотримуємося карантинних заходів, маска. Все, стоячих немає. Порушників правоохоронці тут не виявили. Контролер тролейбусу, що слідує за маршрутом 7А, Оксана Петелько, каже, при вході до транспорту одразу нагадує пасажирам, що одягали маски. Попереджаємо, питайте пасажирів. Ми просимо, що вдягайте маски. Про карантинні обмеження знає водій 40-го маршруту Микола. Переконує, виконує їх. Ми дотримуємося, люди дотримуються масочного режиму, карантин, всі розуміють. Сидячі місця тільки, щоб були сидячі місця. За словами пасажира 52-го маршрутного таксі Михайла, у громадських місцях він постійно носить маску. Ходимо постійно, і в магазини, і до магазину постійно маска. І в транспорті всі сидячі носять. І пасажири, і водії у громадському транспорті мають бути у масках або респіраторах, каже прес-офіцер патрульної поліції Роксолана Вавренюк. Відпрацювання по виявленню порушення норм карантину водіями та пасажирами громадського транспорту. А саме згідно постанови Кабінету міністрів, а саме внесення змін про продовження карантину до 31 липня, також внесені зміни про те, що дозволяється перевезення пасажирів визначену кількість технічним станом транспортного засобу, а також перевезення пасажирів у засобах індивідуального захисту. За словами Роксолани Вавренюк, за порушення карантинних обмежень посадовця можуть оштрафувати максимум на 170 тисяч гривень, громадян – на 34 тисячі. В основному це патрульні проводять профілактичні бесіди для того, щоб в першу чергу донести як водіям, так і пасажирам, що це в першу чергу їхнє здоров'я, безпека, життя, для того, щоб унеможливити зараження в громадському транспорті пасажирів, оскільки є дуже таке значне скупчення людей. За дане правопорушення передбачено відповідальність згідно статті 44 прим. 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення з накладенням стягнення на громадян від 17 до 34 тисяч гривень. Під час сьогоднішнього рейду порушень карантинних вимог у громадському транспорті патрульні не зафіксували, каже Роксолана Вавренюк. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.